Гірським селам Закарпаття закуплять шкільні автобуси замість тих, що вилучені в зону антитерористичної операції. За період кількох мобілізацій 4 гірські райони області на схід віддали 20 автобусів. Великоберезнянський район. Тут із 32 населених пунктів 28 мають статус гірських. Половина з тих гірських населених пунктів мають поганий доступ, погані дороги. На протязі від 2003 до теперішнього часу в нашому районі ми отримали 10 шкільних автобусів. Правда, останній рік, точніше півтора роки назад, два шкільні автобуси були передані учасникам антитерористичної операції. В районній адміністрації пояснюють, вони вийшли із ситуації так, як змогли. Ті автобуси, які залишилися, взяли на себе максимальне навантаження. Вони обслуговують і додаткові маршрути, але незручностей уникнути не вдалося. Треба визнати, що страждають діти. Тому що окремих дітей привозять на навчання досить скоро, вони повинні чекати початку навчання приблизно годину, інколи дві. А інших дітей привозять до школи чуть-чуть пізніше. Ну, це відбивається негативно на процесі навчальному. Невелике село Буківцьово. Тут колись були дві школи, та через оптимізацію обидві закриті. Тепер, аби дітям потрапити до школи, треба долати 9 кілометрів лише в одну сторону. Частина дороги – ґрунтова. Батьки самі вирішили питання. Вони по черзі відвозять дітей до школи. Одна поїздка родині коштує 100 гривень. Тому батькам доводиться чекати під школою закінчення уроків, бо так дешевше. Ми тут в селі збираємо дітей. Значить, нам треба на пів-дев'ятого школу, і десь за 15-8 ми збираємо дітей тут біля сільради і відвозимо всі туди разом в школу. То кожен день. Кожен рано 9 кілометрів туди і після школи 9 кілометрів назад. А під час його занять в школі я сиджу в машині, читаю книжки. Треба якийсь час, розумієте, витратити. Сільський голова розповідає, нормального транспортного сполучення тут нема вже 20 років. Навіть приватні перевізники через певний час відмовляються від роботи в таких умовах. Ми зверталися декілька разів письмово, усно в районну адміністрацію, в районну раду, в освіту. Нам обіцяли, що питання буде вирішено. Раніше при Союзі їздив автобус 3 рази в день, поки в цьому Великий Березний. Після того, як розпався Союз, автобусного сполучення немає. Кілька разів питалися там якісь маршрутки заїжджати, але всі кажуть, що не рентабельно, не вигідно. У Великоберезнянській райдержадміністрації переконують, автобуси закуплять найближчим часом. Для цього з бюджету області вже виділили 1,5 мільйона гривень. Це частково вирішить питання, тому що ми будемо мати змогу покрити шкільні маршрути, де є потреба, але знову ж таки на майбутнє проблема буде виникати, тому що термін дії експлуатації шкільних автобусів виходить уже в окремих загальноосвітніх закладах. Усього протягом цього року за кошти державного та місцевого бюджетів на Закарпатті буде закуплено 44 шкільні автобуси.